Всім привіт, всім доброго раночку. Зранку вже на кухні, а на кухні тому, зараз швиденько все готую, що мені зранку Альона написала, це ж сьогодні неділя, а вона ж завжди приїздить до мене по неділям працювати. І вона мені написала, що мама, буду в тебе снідати. А вже початок 9-ї, і думаю, так, чим же ж дитину пригощати? Ні, ну є в мене ж там і відбивнушки, і якби, ну, може щось таке ще. І вирішила скоренько зробити омлет в духовці. Омлет такий, знаєте, то як з дитячого садка. Хто знає, той знає, да? Коли він отакий високий, пористий, ну такий гарненький. Тому роблю зараз швиденько омлет. Чому через ваги? Тому що секрет такого омлету в тому, що молока повинно бути стільки, скільки і яєць по вазі. От я зараз 304 грами ось яєць, да, грубо говоря, 300 грам. Я це все підсолюю. І мені треба 300 грам молока. І все, це весь секрет. Більше тут нема ніяких секретів. Так, 400. Шістсот. Ну ось, все, 600, якраз 6 грам, все разом. І весь секрет. І яйця ці не треба збивати, щось там їх колдебенити. Там. Їх треба просто перемішати з молоком. І все. Перемішати, щоб воно, ну от, все разом з'єдналося. І більш нічого. І в духовочку ставимо, і хай запікається. Це дуже швидко і гарно. От. Так що це таке, думаю, зараз швиденько, поки вона, а вона ж Дениса завозить в академію. І якраз тоді до мене. Ну от і все. Я його, скажу, не збиваю. Ага, зараз візьму масло вершкове. У форму на дно вершкового масла. Так, трішки обмажемо, обзамазюркаємо формочку. Отак. Там і залишу. Це завжди таке руки жирні від цього масла. Так, і все. І виливаю і ставлю в духовку. А тоді вам покажу, що з цього вийде. Ну, правда, не дуже багато. Це, знаєте, щоб отакий він був, це треба, щоб була повна форма. От по формі тоді він буде отакий. Ну, по висоті, як форма. Я зробила на 6 яєць. О. А якщо зробити на 10, то буде ото повна форма якраз такий. Він такий тоді й буде. Так, ну все, хай печеться. Вже пройшло, мабуть, хвилин, чи 15, чи 20, не знаю. Ну, в общем, моя запіканка вже, не запіканка, а омлет мій готовий. Тому будемо доставати. Щось я багато часу поставила. О, який в нас омлетик. Шиканючий просто. Так. Зараз ближче покажу.
Дивіться, яка краса. Бачите, він от видно, прямо який він пористий, прям який він гарнючий. О, шкварчить який. Няма-няма нам буде з Альоною. Так що, бачите, нічого важкого немає. Кому таке подобається, раз-раз змішали. Головне запам'ятати, що скільки яєць, стільки й молока. Якщо навіть у вас нема вагів, то ви повинні знати, що йде десь 30 мл на кожне яйце. От, якщо нема вагів. А так, то я ж кажу, якщо ваги є, от зважили, скільки яєць, скільки молока. Підсолили, і от така краса вам буде. І це швидко, це мене зайняло, мабуть, ну 15, ну максимум 20 хвилин, це разом з нагрівом духовки. Тому що в мене форма скляна, то я ставлю у холодну духовку. Ну, та я зараз, що я ще приготую, зараз огірочки нам на сніданок, в общем, ну і приготую стіл. А ще, мабуть, зараз виставлю, зроблю каву. І якщо ви вчора дивилися моє відео, то ви бачили, що я забрала посилочку нову від компанії 25 Coffee Roasters. І я замовила собі нову каву. От компанія 25 Coffee Roasters. Навіть коробка пропахтілася. Так, що я цей раз собі замовила? Ефіопію Сідамо. Кава сухої обробки з насиченим смаком та ароматом шоколаду. На абрикосове варення. В общем, нагадаю ще, хто ще не знає, що компанія 25 Coffee Roasters – це компанія, яка займається обробкою кави з усього світу. В них більше 40 сортів кави. В їхньому асортименті там і чаї, і какао є, і всякі аксесуари, і кава різна не тільки в пакетах, а є і в дріб-пакетах, є там набори, є. В общем, всяка різна всячина там є. Кава дуже смачна. Ви знаєте, що ароматні дуже кави. І я знаю, що в мене вже багато глядачів замовляють цю каву, і вони задоволені, що дійсно, мені писали, що дійсно дуже гарна кава. І якби для цього вам знижечка моя 20% буде, ну, знаєте, як допомога, щоб купити смачну каву і пробувати дійсно гарний натуральний продукт. А так і ще ж хочу додати, що компанія 25 Coffee Roasters, вона займається не тільки кавою, вона займається ще й благодійністю. І з кожного пакунка йде певний відсоток на ЗСУ. Тому, купуючи в них каву, ви допомагаєте нашим хлопцям на наших рубежах, де вони стоять, і нас захищають, щоб ми могли з вами жити мирно тут, в мирі, якби, да? Тому що ми тут живемо, нас нема такого, як є в прифронтових ділянках, і хлопці бідні наших там на нулях, на оцих. Тому якби компанія і цим допомагає. Також вони допомагають нашим пухнастим хвостикам. Взагалі компанія займається благодійністю. Тому я ж кажу, таким чином ви також донатите на ЗСУ. От. І ну що, зараз зроблю нову каву, заварю її нам з Альоною і, мабуть, в цій турочці заварю. І скуштуємо, яка нова кава. А для тих, хто ще не замовляв, або хто ще хоче ще раз замовити каву, посилання буде, скрізь буде посилання. І в описі до відео, і дам і в закріплених коментарях, дам, скрізь буде посилання, і буде написано, яка моя промознижка. Live 25 дає вам промознижку 20%, але тільки на каву. Але тільки на каву в таких пакетах. На дріб каву моя знижка не дійсна. Моя не дійсна знижечка. Тому, щоб ви знали, що тільки на каву в пакетах.
Ну і все, я варю зараз каву і буду вже чекати Альону, вже вона ось-ось повинна приїхати. Приїхала вже до мене Альона. Привезла. Я кажу, о, бачиш, що привезла. Я куди питаюся, Альона? Солодощі мені тут. Ну, правда. І этот. Що, вже клубничка перша? Вчора на дачі зірвали. Дініс половину з'їв, а половину все думаю, бабушки з дідушкою зараз. А, тут я поведіла? Трошки, ну да, поведіла. Це дивись, скільки зали. Ой, спасіба. Ну, це, щоб я худала. То для підсластення життя, а це, щоб я худала. Спасіба. Будемо салатики робити. Може, візьмеш пару клубничин, з'їсиш? Ну, треба вже щось привезти. Потім. Буде, ось через тиждень вона буде. Я вчора по базару ходила, думала купити, я там думаю, ой, не буду я купити. Главное, щоб була, коли я на днях на базарі, була по 80 гривень, а вчора вихідний день. По 150. Так там на дачі куча. Там на слідущий вихідний буде куча. Ну, тож, то думаю, так почекаю. Тим більше, що я не такий вже дуже сильний любитель тої клубніки. Вона так пахне. Це перша, вона так ну, пахне. Вона може і пахне, оця іменно своя пахне. А оця іскусственна, вона геть і не пахне. Вона мені не дуже подобається. Ми з Сашою проходили на базарі, а там на точці прямо так от гори так насипані. А я її зразу не побачила, прохожу мімо, кажу, Саша, що це так пахне? Якийсь такий запах знакомий, я не можу зрозуміти, що. Коротше, ми пройшли, я так і, ну, її не побачила і не вспомнила, що це за запах. Mm-hmm. А потім назад вертаємося, кажу, опять цей запах. І тут я її бачу, кажу, о, Саша, кажу, так це ж полуниця так пахне. Так що пахне? Бачиш, що я зробила на сніданку? Як ти так швидко? Так його 15 чи 20 минут і він готовий. Це запіканка? Амлія. А, це амлія? Так, да, це такий, як ото в дитячому садочку. Прикольно, ну то треба каву. Так, все. Каву я вже ось Альоні заварив. Я вже тобі зварила нову каву. Так. Я ось показую, я вчора тільки забрала, нова кава. Будемо куштувати. Зараз мені кава доварюється і ми снідати. А мені вже теж прийшла ця кава. Так. Або свідомо. Ну сьогодні ні, завтра. Заберу тільки завтра з пошти. Ну, а я вчора забрала. Буду пробувати, мені сказали, що без кислинки взагалі. Гірчинка. Ну, ця теж я взяла, ну тут, правда, кислинка 3, гірчинка 2 із 5. Ну, зато тут написано, що вона з насиченим смаком і ароматом шоколаду. Не знаю. Будемо куштувати. Все, нам приємного смакування. Поклала Альоні омлет уже, іди, хочу вам показати зріз його, бачите? Він як молозиво виглядає, пористий. Да. Він шикарнючий.
я собі вже нігтики зробила, і тепер можна з новими нігтиками залізти в мій огород. І хочу вже щось тут робити, тому що вже у мене такі ось помидорки, оці, що тут є. У мене в цьому році дуже мало, але бачите вже, які помидорки. І їх треба мені посадити. І огірочки у мене теж вже, цей ось якийсь маленький один. І огірки вже такі, що їх треба теж вже пересадити мені, тому що треба. Тому зараз займаюся цим ділом тут. От, і хочу оце зробити. Ой, дуже мало мені тут місця, звісно. Ну, будемо виходити з того, що є. Петрушка, дивіться, яка вже в мене. І кріпон там такий дуже теж непоганий. Кріпось який, о, теж вже виріс. Ну, а я, коротше, щось буду робити. Зараз вони великі, отакі горщики. Це в мене ще більше, які там, мабуть, менше, по 3 літра. Сюди посаджу огірочки. Огіркам на балконі їм достатньо 3 літри ці горшки. Так що, а у помідорів велика коренєва система, тому їм треба більше. Так що це буду зараз займатися цим ділом пересаджуванням огірочків. Потім вальонів знаю, що їм сюди треба, які удобрива, чим їх удобрять, бо в мене Альона там все знає. Так що це таке. Так, як їх відсюди виковирати. Вони бідні тут, нещасні вже. О, бідні і нещасні. От так. Все, гарна ця коренєва система наросла у них. Так, мабуть, треба глибшу ямку йому робити. Ну, в общем, оце так, потрошку Альона далі працює, і я працюю, коротше, всі при ділі, всі працюють. От. Всі при ділі, всі працюють. От так, все, я їх ось закопала так гарненько. Ой. От. І зараз всі повисаджую. Ця палочка зламалася. І заразом тут тоді вже все порублю. І заразом тут трошки поприбираю на балконі. Пилюку трохи повитираю. Ну, ось уже один є. І якраз я так подивилася, що у мене є тут перекладинки на потолку. На криші. І я туди протягну, ну такі там угли зроблені для криші, а я туди протягну вірьовочки, і щоб було куди їх підв'язати. Ну, в общем, займаюся. Так, ну все. Огірочки ось посадила. Помідорки посадила. І перчик посадила тут один. І тут ще ось другий, він зовсім маленький, ну вже висадила, хай все собі стоїть. Все, зеленушка тут стоїть, росте. І все. На вулиці сьогодні тепло, гарно. Краса. Ну, а мені залишилося на балконі, понаводила більш-менш порядки. І тепер треба поперемивати ці всі баночки для розсади. Хай будуть, може, на слідуючий рік знадобляться. Зараз все попереливаю і все. І більше я, в принципі, на сьогодні якби нічого і не планувала робити. Їсти в мене є що. О, муха залетіла. Так що перемиваю і буду відпочивати.
я йду гуляю, ходила, ну як, верніше, не просто вийшла погуляти, ходила до батьків, віднесла їм ліки, ті, що я вчора всі позбирала. Та Альона завезла з дачі, вчора їздили на дачу, і там поспіла вже перша полуничка ж, то вона теж привезла, ну, показувала вранці, то я теж віднесла їм ту першу полуничку. Та прогулялася, та йду вже оце потихеньку додому. Думаю, зараз вам якраз пройдуся. Ой, гарно, так на вулиці, ото вчора була така наче парілка, парило дуже, ну так дощу й не було, а сьогодні дуже гарно. Які іріси красиві, такі прямо повні. Ви знаєте, я наче вже майже не кашляла. Але ж уже антибіотики перестала пити, да? Вчора я останній допила. І сьогодні це я замічаю, що в мене наче більший кашель стає. Чи може було 7 днів мало, може 10 треба було пропити. Але вже не хочеться себе травити тими антибіотиками. Я вже підходжу скоро додому. Зараз ще, мабуть, зайду в магазин, та мені треба в термінал покласти гроші на карточку. От, і буду вже йти додому. Я вже вдома, прийшла додому. Та й думаю, боже, знову день пройшов. Такого, наче, нічого не робила. Як, трохи щось поробила. Про каву нову вам розповіла. Нагадую ще раз, що посилання, хто ще не замовляв каву, кому, можливо, сподобалось, хочете ще замовити, будь ласка, посилання будуть. Посилання будуть на каву. Тому замовляйте, тим більше, що моя промознижка 20% – це дуже гарна промознижка. І що я? Ага, огород свій сьогодні посадила на балконі. Ну так, Альона в мене була, трошки мене розвеселила, то щось я одна та одна. Знаєте, зараз і роботи немає, то хоч коли працюєш, і дні якось швидше пролітають, тому що працюєш цілий день. А зараз не працюю, бо я ж приїхала, всіх переробила клієнтів, і зараз в мене якось так не дуже, скажімо так. От, завтра вже зранку Денис у мене вже буде. Ну, в общем, жизнь іде своїм чередом. А на сьогодні все. З вами буду прощатися. Буду прощатися з вами на сьогодні. Завтра буде день, завтра побачимо, як він пройде. Все, всім пока-пока. Всім всього самого найкращого. Не хворійте. Всім добра, всім любові. І всім мирного неба над головою. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. А, ще ж нігті собі зробила. Так що день пройшов не зря.